50 тысяч гектаров. Такую площадь орошаемых земель планируют насчитывать в Одесской области после реконструкции Нижненестровской системы. Соответствующий проект ВОГА запустят уже в этом году. Чтобы восстановить систему, область возьмет кредит в ЕС на 85 миллионов евро. На сегодняшний день практично готові вже документація по так званій Нижньодністровській системі. Це територія колишнього Біляївського і Овідіопольського району, де нині зрошується приблизно 15 тисяч гектарів, а потенціал не менше 40-45 тисяч гектарів. Є сьогодні вже домовленість з тим, що Європейський банк реконструкції та розвитку дає можливість під державні гарантії, дає позику під дуже низький процент, десь приблизно на 2,7 мільярдів гривень. Восстановление орошения – это возможность развития, в том числе и животноводства, а значит, сохранения сел. В ОГА говорят, что за время независимости в нашем регионе исчезло 24 деревни. По-перше, відновлення зрошення дасть на сьогоднішній день можливість нам зробити старт по відновленню тваринницької галузі. Тому що без тваринницької галузі на сьогоднішній день об'єктивно немає розвитку села. І той проєкт «Нове село», який ініціював президент, він безумовно взлетить тільки тоді, коли там будуть люди, коли будуть молодь, коли будуть робочі руки. Тоді він злетить, цей проєкт. План на этот год – выйти на уровень 16-17 годов и собрать не менее 3,5 миллионов тонн зерновых.